Друзі, доброго дня. І так, є інформація, хто з пенсіонерів, починаючи з 1 січня 2024 року, буде отримувати надбавку до пенсії в розмірі 2600 гривень. І в цьому відео я би хотів вам надати інформацію, яку анонсував Пенсійний фонд та Міністерство соціальної політики України, і розповісти, хто з пенсіонерів отримає надбавку, підвищення пенсії, а хто з пенсіонерів буде отримувати пенсії менше. І так, давайте перейдемо до деталей. Поїхали. В Україні можуть перерозподілити пенсійні надбавки. Усе це робиться для того, щоб солідарна пенсійна система була справедливішою. Згідно з ухваленим держбюджетом на 2024 рік, очікується, що до кінця 2023 року середня пенсія в Україні досягне 5496 гривень. Очікується, що пенсіонерам, які отримують мінімальні виплати, їх збільшать, а тим, хто отримує астрономічні суми пенсій, їх знизять. Відомо, що приблизно 30% українських пенсіонерів отримують виплати не більше, ніж до 3 тисяч гривень, а понад 50% пенсіонерів отримує до 5 тисяч гривень пенсії. Очікується, що таким пенсіонерам збільшать надбавки. У 2023 році середня пенсія в Україні становила близько 5350 гривень, але при цьому майже мільйон пенсіонерів отримують виплати понад 10 тисяч гривень. Будуть скорочені виплати у тих, хто дописував собі різного роду добавки за заслуги, які в майбутньому дозволили їм значно вплинути на отримання пенсії. Тепер пенсію розраховуватимуться не за якийсь окремий проміжок часу, її нараховуватимуть за те, що людина сплачувала все життя внески. Як же зростуть пенсії у 2024 році? З 1 січня 2024 року надбавка 2600 гривень до пенсійних виплат отримають українці, чия пенсія нижча за 10 прожиткових мінімумів. Прожитковий мінімум на 2024 рік зростає з 2093 гривень до 2361 гривні. Це передбачається бюджетом України на майбутній 2024 рік. За словами глави уряду Дениса Шмигаля, планується підвищення пенсії до 6 тисяч гривень. За оцінками Міністерства соціальної політики, пенсії підвищать тим українцям, які вийшли на пенсію не раніше 3 років тому. Кому зменшить пенсію у 2024 році? Також, щоб зробити солідарну пенсійну систему більш справедливою, тим, хто отримує найменші пенсії, їх підвищать. Водночас зменшаться пенсії у колишніх чиновників, які на поточний момент отримують значні суми пенсії.